Ризики забруднення харчових продуктів. Лектор Олег Плужніков. Потенційні ризики забруднення. Потенційні ризики забруднення шкідливими речовинами продовольчої сировини і продуктів харчування несе навколишнє середовище. Вихлопні гази автомобілів, викиди промислових підприємств, відходи тваринницьких комплексів, аерозолі, добрива, пестициди, миючі засоби, харчові консерванти і барвники – далеко не повний спектр джерел всіх органічних і неорганічних речовин, забруднюючих довкілля. Слідові кількості цих та подібних речовин, що зберігаються в рослинах, потрапляють в молоко і м'ясо тварин. Одним словом, в організм людини з їжею, водою і повітрям проникає безліч речовин, для нього зовсім далеких, а нерідко і дуже шкідливих. Шляхи забруднення. Основні шляхи забруднення продуктів харчування і продовольчої сировини. Застосування нових нетрадиційних технологій виробництва продуктів харчування, в тому числі і харчових речовин, отриманих шляхом хімічного та мікробіологічного синтезу. Забруднення сільськогосподарських культур і продуктів тваринництва пестицидами, використовуваними для боротьби з шкідниками рослин і ветеринарній практиці для лікувальної профілактики тварин. Використання в тваринництві та птахівництві недозволених кормових добавок, консервантів, стимуляторів, профілактичних і лікувальних медикаментів, застосування дозволених препаратів у великих дозах. Використання недозволених барвників, консервантів, антиокислювачів і застосування дозволених в кількостях, що перевищують допустимі концентрації. Порушення агротехнічних інструкцій з використання добрив, рослинних вод, твердих і рідких відходів промисловості і тваринництва, стічних вод. Міграція в продукти харчування токсичних речовин з харчового обладнання, упаковки внаслідок застосування недозволених полімерів, резинових і металевих предметів. Утворення в харчових продуктах ендогенних токсичних сполук в процесі теплового впливу, наприклад, смаження, копчення, опромінювання. Недотримання санітарних вимог в технології виробництва і зберігання харчових продуктів, що призводить до утворення бактеріальних токсинів, мікотоксинів, афлатоксинів і інше. Надходження в продукти харчування і продовольчу сировину з навколишнього середовища токсичних і канцерогенних речовин, в тому числі і радіонуклідів. Хімічні елементи та з'єднання можуть потрапляти в харчові продукти з ґрунту, атмосферного повітря, підземних і поверхневих вод, сільськогосподарської сировини, а через їжу – в організм людини. Класифікація забруднювачів. Усі забруднюючі сполуки поділяються на 9 груп. До першої групи належать радіонукліди, що потрапляють в результаті радіоактивного і радіаційного забруднення. До другої групи відносять важкі метали та інші хімічні елементи, які в концентраціях вище фізіологічної потреби викликають токсичний чи канцерогенний вплив на організм людини. Основну масу забруднюючих важких металів і сполук складають фтор, миш'як і алюміній, а також хром, кадмій, нікель, олово, мідь, свинець, цинк, сурма і ртуть. До третьої групи відносять мікотоксини, з'єднання, що накопичуються в результаті життєдіяльності пліснявих грибів. Як правило, гриби розвиваються на поверхні харчових продуктів, а продукти їх метаболізму можуть потрапляти в організм. На сьогодні відомо понад 100 мікотоксинів, але найбільш відомі афлатоксини і патулін. У четверту групу включають пестициди і гербіциди. Ці сполуки використовуються для захисту рослин в сільському господарстві і потрапляють найчастіше в харчові продукти рослинного походження. В даний час відомо більше 300 найменувань пестицидів і гербіцидів. Зазвичай визначають 2-5 найбільш вживаних в даному регіоні. У п'яту групу відносять нітрати,
нітрити та їх похідні. З'єднання азотної і азотистої кислот в організмі людини не метаболізується, тому їх надходження призводить до порушення біохімічних процесів в організмі у вигляді токсичних і канцерогенних проявів. До шостої групи забруднюючих речовин відносяться детергенти, миючі засоби, які можуть потрапляти в харчові продукти в результаті санітарно-гігієнічної обробки обладнання з нержавіючої сталі, що використовується на харчових підприємствах, особливо в молочній та консервній промисловості. У сьому групу забруднюючих речовин відносять антибіотики та антимікробні речовини. Ці сполуки, потрапляючи з продуктами харчування, впливають на мікроорганізми товстого кишечника і сприяють розвитку у людини дисбактеріозу, а також звикання патогенних мікроорганізмів до цих антибіотиків. До восьмої групи відносять антиоксиданти і консерванти. Ці речовини використовують для продовження терміну зберігання харчових продуктів за рахунок блокування хімічних і біохімічних процесів. При надходженні в організм людини дане з'єднання блокує окремі біохімічні процеси або впливає на біфідобактерії шлунково-кишкового тракту людини, що сприяє розвитку дисбактеріозу. У дев'яту групу забруднюючих речовин входять сполуки, які утворюються при тривалому зберіганні або в результаті високотемпературної обробки харчових продуктів. До них відносять продукти хімічного розвитку цукрів, жирів, амінокислот і продукти реакції між ними. Ці прості і комплексні сполуки організм людини не може сприймати, що призводить до накопичення цих сполук в печінці людини, а можливо і до порушення біохімічних процесів в організмі. Показники ризику забруднення. Найбільш важливими показниками, що обмежують вміст різних хімічних елементів і їх з'єднань в продовольчій сировині і харчових продуктах, є гранично допустима концентрація, ГДК, і гранично допустима доза, ГДД. Гранично допустима концентрація, ГДК, кількість шкідливої речовини в навколишньому середовищі і живому організмі, яке накопичуючись в них протягом певного проміжку часу не робить на них негативного впливу і не призводить до виникнення патологій в організмі людини, які виявляються сучасними інструментальними методами аналізу. Гранично допустимі концентрації речовин, що забруднюють біосферу, вводилися як нормовані показники в багатьох країнах, в тому числі і в нашій країні. Вони встановлювалися в приземній атмосфері, водах, ґрунтах, рослинах, продуктах харчування. Гранично допустима доза, ГДД, максимальна кількість шкідливої речовини, проникнення якої в живий організм, через дихання і тому подібне, не здійснює на нього шкідливого впливу. Ще одним нормативним показником є гранично допустима залишкова кількість, ГДЗК, міліграм на кілограм. Гранично допустима кількість, ГДЗК – кількість речовини, що вводиться в харчові продукти у вигляді мікроелементної або харчової добавки в концентрації, яка не має негативного впливу на якість харчового продукту, тобто що дозволяє його відносити до категорії екологічно чистої продукції. Підходи до оцінки ризиків. В оцінці безпеки харчової продукції найбільш важливим етапом є аналіз змісту токсикантів, що надходять з продуктами харчування. Саме по собі завдання забезпечення безпеки харчової продукції дуже складне, внаслідок чого до його вирішення залучається велика кількість експертів. Невизначеність при оцінці ризиків є завжди. Це пов'язано в основному з використанням неповної або помилкової інформації про особливості накопичення і деградації забруднювачів в екосистемах, в тому числі перетворені вторинні забруднювачі. Підходи медиків, гігієністів, токсикологів, генетиків, онкологів, екологів, ветеринарів і хіміків до вирішення проблем, пов'язаних з пошуком, виявленням, вивченням і аналізом потенційно небезпечних для здоров'я населення чинників, сильно розрізняються, що якраз і дозволяє отримати максимально повну об'єктивну інформацію при оцінці ризиків.
Що стосується забруднювачів харчової продукції хімічної та біологічної природи, тут завдання медицини в першу чергу пов'язане з оцінкою їх впливу на здоров'я людини. Для цього використовуються такі характеристики, як індивідуальний і популяційний канцерогенний і неканцерогенний ризики. Вивчення забруднювачів. Екологія вивчає кумуляцію, трансформацію і міграцію забруднювачів, а також займається встановленням негативних наслідків використання хімічних сполук, пестициди, добрива для екосистем. Ветеринарія ж робить акцент на виявленні зоонозів, захворювань, що передаються від тварини до людини, і метаболізму ветеринарних препаратів. Біологія – на визначенні мікроорганізмів і продуктів їх життєдіяльності. Хімія – на ідентифікації та визначенні залишкових вмістів забруднювачів в харчовій продукції та сировині для її виробництва. Лабораторний контроль – основним інструментом визначення пріоритетних забруднювачів в харчових продуктах і встановлення відповідності їх змісту гігієнічним нормативам є лабораторний контроль. Однак побудова системи моніторингу харчової продукції та сировини при визначенні заборонених, ненормованих і нових потенційно небезпечних речовин неможлива без науково-обґрунтованої оцінки ризику з впровадженням сучасних, удосконалених хіміко-аналітичних засобів, інформаційно-аналітичних методичних підходів, що дають можливість пошуку голки в стозі сіна. Види ризиків. Методологічні підходи до аналізу ризиків відповідно до чинного міжнародного стандарту ISO 22000 і система менеджменту безпеки продуктів харчування, вимоги до організації ланцюга виробництва і постачання класифікують харчові ризики за такими категоріями – біологічні, хімічні та фізичні. Біологічні ризики пов'язані з діяльністю мікроорганізмів, найпростіших і вірусів, які в ході транспортування, переробки, упаковки, зберігання, розподілу та споживання можуть заподіяти загрозу здоров'ю людини. Хімічні ризики представлені натуральними отрутами, які складають елементарний склад сировини та привнесеними отрутами, такими як пестициди, добрива, антибіотики, харчові добавки, мастильні матеріали і інше. Фізичний ризик – це наявність будь-якого матеріалу, який в природному стані не присутній в харчовому продукті. Стадії забруднення. Перший принцип системи управління безпечністю харчових продуктів, заснованої на аналізі ризиків у критичних контрольних точках, передбачає проведення аналізу, що включає вивчення всіх факторів, здатних вплинути на безпеку продукції для споживача. Забруднення продуктів харчування може відбуватися на будь-якому етапі технологічного циклу, від стадії отримання сировини до стадії споживання готового продукту. Критична точка контролю. Критична точка контролю, КТК, харчового виробництва може характеризувати сировину, наявність або відсутність конкретного токсиканта, місце, близькість до об'єктів, що становлять ризики перехресної контамінації, або методику, внесення технологічно обґрунтованих добавок, термічна обробка або її відсутність. Критична контрольна точка, або критична точка управління – це стадія забезпечення безпеки харчової продукції, на якій можна і важливо здійснити захід щодо управління з метою попередження, усунення або зниження до прийнятного рівня ризику, що загрожує безпеці харчової продукції. Для визначення КТК необхідно зробити поопераційний аналіз стадій технологічного процесу і виявити контроль, що є критичним. Це і буде КТК. Аналізу піддаються тільки ті ризики, які, за результатами аналізу небезпечних факторів, були визнані. Кількість КТК залежить від складності, виду продукції і стадії виробничого процесу, що попадають в область аналізу.